Ты так на легкую поставили, да? А что, это сложно будет? Ну, это ж непонятно как. Мне даже интересно. Это ж непонятно. Не-не-не, а тут ты что, такой матч будет? Давай, только покойник. 5 секунд, я надеюсь. Ну що ж, друзі, у нас другий матч, другий поєдинок, в якому грають вже футболісти Манзани та гравці Збройних сил України. Збройні сили України у нас сьогодні у червоних кольорах, і футболісти Манзани, відповідно, у білих. Приїхали сьогодні, в нас номінальні господарі – це футболісти Манзани, номінальні гості – це гравці Збройних сил України. І дуже-дуже цікавий матч, цікавий поєдинок, в якому гравці Манзани вже будуть чекати, спробують, подивимось, Віталія Мельника та Сергія Рівного. Ось зустрічається сьогодні і загалом спробують не те, що деколсувати, а нав'язати боротьбу футболістам Збройних сил України. Ну, подивимось, як закінчиться поєдинок. Як завжди, для вас коментує цей матч Максим Мурга. І давайте пройдемось по заявку команд. Поки Манзана в атаці. Збройні сили України у нас прихопили цей м'яч. І розпочнемо з номінальних господарей називати номери. Ось, будь ласка, момент, непогано. А чому б не віддати в цьому епізоді? Можна було б віддавати передачу, але вирішив гравець сам пробити. Ну, це його право, це його м'яч. І тим самим бачимо, що дуже активно у нас розпочався поєдинок. Дуже активно у нас розпочали обидві команди. І дуже класно, загалом, темп матчу у нас з перших секунд, з перших хвилин. У нас такий, знаєте, високий темп. Є удари, є моменти, тим самим бачимо, що ці моменти поки що жоден з футболістів не використав. Боротьба, і давайте називати вам заявку команди Манзана. У нас сьогодні з такими номерами. Під першим номером Олександр Пославський, 37-й, Віталій Денішкін, Євген Саківський, 93-й, Сергій Степаненко, 7-й, Андрій Назаров, 8-й, Євген Яблонько, 44-й. Дмитро Рожко, 6-й, Сергій Романовський, 19-й, Ігор Кострома, 78-й, Євген Шайдюк, 10-й номер, Андрій Голінков, 9-й, Ярослав Аксьонов, 22-й, та Сергій Кучук під 4-м номером сьогодні грає. І це саме футболісти Манзана, нагадаю, вони у білих кольорах. Футболісти Збройних сил України грають з такими номерами сьогодні. Давайте дивитись. Номер 6, номер 3, 20, 17, 11, 8, 16, 5, 15 та 12 номери. Будемо по ходу вже матчу розбиратись з прізвищами футболістів і будемо по ходу матчу вже розбиратись, хто грає під яким номером. І вже будемо з вами дивитись і загалом бачити, хто сьогодні може забивати буде, а може і пропускати. Подивимось, поки Манзана в атаці визначається. Ось, будь ласка, класна контратака, класний пас від 7-го на 78-го. Ігор Кострома нас визначається, Ігор. І є перший забитий м'яч в нашому поєдинку. Ігор Кострома забиває після передачі від номера 7-го. Це Сергій Степаненко. 1-0 в нашому матчі, і чим відповість
футболісти Збройних сил України. Цікаво. Збройні сили України. Ось грають сьогодні, і саме вони сьогодні є, знаєте, не тільки на захисті нашої країни, але й на захисті сьогоднішніх воріт. Загалом хочу подякувати команді за те, що приїхали сьогодні, зіграли і грають зараз. І бачимо, що боротьба до останнього від футболістів Збройних сил України. Подивимось, що вони запропонують, подивимось, що саме запропонують гравці у червоних футболках. Ми то знаємо, як грають футболісти Манзани. І вони довели, що, в принципі, на великих швидкостях вони можуть грати. Але цікаво подивитись на саме червоних, саме вони грають. Саме вони – це Збройні сили України, які зараз більше захищаються, а Манзана в атаці. Що під право пробрав і удар! І що? Свіжий гравець, я так розумію, виніс з воріт. В цьому епізоді на ударній позиції був Євген Шайдюк, який міг забувати, але вирішив ось не забувати, а врятувати ворота Збройних сил України. Ну що ж, Манзана з перших секунд, бачимо, контролює хід поєдинку. Манзана з перших секунд, та ось такі от моменти використовує. Браво, браво, Сергій Кочук забиває вже другий м'яч в нашому поєдинку після філігранної передачі від партнера команди Манзана. Ну що ж, 2-0, і це в нас ще навіть 10 хвилин не прийшло поєдинку, а вже футболісти Манзани забили другий м'яч. Чим відповість команда Збройних сил України? Ну, тут фол відверто, так от ззаду чіпляв гравець Манзани. Ну, можна сказати, тактичний фол, не дозволив він пройти опонентам. І можна пробувати звідси, що і робить гравець, і майже залетів в цьому епізоді м'яч, але майже не рахується. І що, кутовий призначає рефері, так, я розумію. Так, буде кутовий для футболістів Збройних сил України, і з дальньої дистанції доволі непогано пробував в цьому епізоді гравець, і могли забивати. А отут, будь ласка, вирішив з кутового просто пробити прямим ударом футболіст Збройних сил України, але поки безрезультативно в цьому епізоді. Контроль м'яча Збройних сил, і м'яч влучає в руку, але дозволяє розіграти цей момент рефері, і продовжується гра. Непоганий контроль м'яча від футболістів Манзана. Дуже класно контролюють. В один дотик і намагається вийти в контратаку тепер вже Збройні сили України. Команда ЗСУ, бачимо, що приїхала в доволі великому складі. Одразу 6 гравців, 7 навіть гравців готові вийти на заміну. Ну і так само у Манзани є ким підсилити гру. Ось одразу 6 гравців, 6 футболістів, які готові так само замінити і зіграти надактивно. Романовський віддавав центр і може пробити. Віддавав на Романовського, і що, буде кутовий?
Кутовий призначає рефері. Є простріл, що можна вух, класний, класний удар був. Зліви пробував сильно, але трохи забракло точності в цьому епізоді футболісту Манзани. 79-й номер це був, навіть 78-й, перепрошую, це Ігор Кострома. ЗСУ в атаці. Класно, перехоплення зараз було, Саківський віддавав передачу і Кострома так само, точно. Але продовжується атака від футболістів Манзана і розмахує руками Ігор Кострома, чому б не віддати йому передачу. В цьому епізоді знову Кострома. Центр і не забиває, добивання буде, є добивання, немає голу. Це був на дорній позиції Саківський Євген. І саме продовжується атака від гравців Манзана, але захлинулась вона. І так само захлинулась атака від футболістів ЗСУ. Що ж, доволі на початку у нас були великі такі швидкості. Зараз темп трохи зменшився. І трохи бачимо, футболісти Манзани не використали свої шанси, як і не використали гравці ЗСУ. Дві такі рівні команди, які поки бачимо, що ЗСУ пропустили двічі. І ці два м'ячі поки не дозволяють гравцям ЗСУ грати відверто. Вперед. Бачимо, що за Манзану сьогодні не грає Володимир Негель. Можливо, у голкіпера сьогодні травма, його заміняє інший воротар. Але нагадаю, що це незмінний голкіпер команди Манзани, який вміє грати дуже класно попереду. А ось тут вихід 1-1. Можна реалізовувати, не забиває футболіст Збройних сил України в цьому епізоді. Ох, ох і момент, ох і шанс був. Доволі непогано було. Ну що ж, перший 100% шанс був у Андрія Устименка. Що ж, могли футболісти Збройних сил України зробити рахунок 2-1, проте нереалізований цей шанс не дозволяє поки якось відквітати один гол футболістам ЗСУ. Манзана в атаці. Класно, можна прострілювати, що робить гравець Манзани. Євген Саківський, доволі технічний гравець, і саме Саківський загострював з правого флангу, і тим самим міг забивати. Євген. А ЗСУ більше грає через голкіпера. І ось, як на мене, футболістам ЗСУ треба швидше рухатись. Без м'яча, класно зараз приймає. Можна віддавати передачу і пробити в цьому епізоді, але голкіпер на місці. Так, Кутовий призначає рефері. Ну що ж, поодинокі шанси виникають у гравців ЗСУ. Вони є, і ці шанси треба реалізовувати, щоб забити. І ці шанси треба використовувати на свою користь. Тому що бачимо, що Манзана трохи підсіла. Манзана, бачимо, що трохи віддала ініціативу своїм опонентам. Ось, будь ласка, удар з дальньої дистанції.
І більше на контратаках вже бачимо, грають футболісти Манзани. Контроль м'яча від ЗСУ. Через голкіпера. І непогано, а тут можна і забивати. Є гол. Що, останній дотик був, я так розумію, від четвертого номера, якщо не помиляюсь. Звідси було погано видно, але Сергій Кучук відзначається в цьому епізоді, роблячи рахунок 3-0. Футболісти Манзани забили всі свої м'ячі, які вони могли забити. І бачимо, що футболісти ЗСУ не реалізували свої шанси, не реалізували свої моменти. І, по суті, в нас рахунок повинен був бути, якщо так от по грі, то як мінімум 3-1. Проте нереалізовані шанси, нереалізовані моменти, які є у футболістів ЗСУ, вони є, ці моменти. І вони просто їх не використовували. Що ж, 3-0. Кидає за боковою, гравець Манзани головою пробуває в цьому епізоді. Гравець під номером 10, Іван Шайдюк був на ударній позиції і трохи засильно і неточно в цьому епізоді. Тут класна атака може вимальовуватися і забити. Ні. Дуже багато дотиків робить до м'яча футболісти ЗСУ, і тим самим не дозволяючи партнеру забити. Класно, корпусом прикривається м'яч, гравець, і від Манзани виходить м'яч, тим самим залишається у ЗСУ можливість, щоб провести атаку. Сильно вкидає, можна пробити головою, але на місці футболіст Манзани. ЗСУ в атаці. Контроль м'яча непогано, можна пробити головою. Ох, класно. Майже склався ось гравець ЗСУ. Класно пробував, але ось трохи не вистачило, щоб забити в цьому епізоді. Міг відзначатись, міг забувати, могли забувати, точніше, футболісти ЗСУ, а тут може спрацювати правило, яке говорить: не забуваєш ти, забувають тобі. І ще й такий гол Красень відзначається в цьому епізоді. Гравець Манзани з льоту. Просто. Хто це був? Так, це 44-й номер. Євген Яблонько відзначається і робить вже рахунок 4-0. Ну що ж, 4-0. У нас Манзана попереду і може зараз п'яте забити футболісту. Ні! Ось так от. Такий неочікуваний вихід в контратаку від гравців Манзани. І тепер розіграш від них. Класно. Можна прострілити, але вирішив ось так от зіграти футболіст Манзани. Класно, зараз відібрав гравець ЗСУ, і що? Ні. Могли в контратаку вибігти навіть в цьому епізоді. Відверто, як в підкат грає.
Хороше. На ударній позиції гравається Манзани. Влучає голкіпер, добування, гол. Євген Саківський робить же рахунок 5-0. І це ще в першому таймі. Ну що ж, у Збройних сил України не скажу, що в першому таймі не було шансів. Не було моментів. Були. І ці шанси просто футболісти ЗСУ їх не використали. В них як мінімум от, два або три шанси майже 100% були. І цими шансами просто треба було скористатись, як скористались їми футболісти Манзани, забивши 5 м'ячів. Особливий гол Красень був від Євгена Яблунько, який з льоту в дальню дев'ятку влучив дуже красиво. Дуже красиво забив Євгена, але бачимо, що на цьому не зупиняються футболісти Манзани і не зупиняється як і ЗСУ, так само вони. Зліво хотів пробити з льоту футболіст ЗСУ і шукає тепер шанси гравці Манзани. Власно, ніхто не бігає, ось не біжав. Вже набіг футболіст Манзани, можна пробити. Передача, контроль м'яча і втрата. Можна в контратаку вибігти футболістам ЗСУ. 2 в 2. Пробуває в цьому епізоді гравець. Але все контролює голкіпер. І в нас потроху вже підходить до свого майже логічного завершення. Перший тайм. Нагадаю, рахунок 5-0 на користь гравців Манзани. Класно прокинув поміж ніг і можна забити зараз в цьому епізоді. Ні, вирішив прострілювати гравець і заробив котовий. Але прокидував поміж ніг дуже красиво. Футболісти ЗСУ, тим самим дозволивши якось, знаєте, трохи інтригу в цей матч повернути. Манзана. Від них контроль. Через голкіпера грають футболісти у білих кольорах. Знову момент, продерся все ж таки футболіст Манзани. Сергій Романовський був на майже ударній позиції, тим самим шукав моменти Романовський, але не вистачило трохи, щоб забити. Кидає за боковою гравець і пробував в цьому епізоді Євген Шайдюк. Євген ще не відзначався в нашому матчі і міг забити свій перший м'яч. Що ж, знову Манзана. Знову вони в атаці і шукають шанси, шукають моменти. Зліво пробував в цьому епізоді гравець Манзани. І ось контратака продурається. Класно продурався. Поміж двох хотів футболіст Збройних сил України. Проте бачимо, що одразу два суперники його зустріли. А отут, будь ласка, удар. Класно пробував. З льоту. Навіть ЗСУ. Що знову Манзана. Від них можливість, щоб забити.
Класно, класна комбінація. І що, завершення буде? Ні, не буде завершення. І тут не забувають футболісти Манзани. Двічі влучають. Один раз поперечку, другий раз стійко. А тут можна було контратаку провести футболістам ЗСУ. Ну що ж, були шанси, були моменти. Дуже класно. Зараз в цьому епізоді було. Але якби б гравці Манзани грали б у 300, вони б заробили одразу 300 очок. Але тут зараз бачимо, що відверто голкіпер зіграв чисто. І тепер вже ЗСУ в атаці. Втратили м'яч футболісти ЗСУ. Можна вихід 4-2 віддати в центр, але вирішив сам пробити гравець. І що, заробок готовий? Ні, все, перший тайм на цьому закінчено і йдемо на перерву. І друга половина поєдинку. У нас команда Збройних сил України та Манзана грають і забиває гравець Збройних сил України дальнім ударом, просто вколотив з носка, так по футзальному красиво. Дуже багато епітетів підбирає під цей гол, але дуже красивий м'яч зараз забиває гравець під номером 16. Нічого собі, робить рахунок, вже бачимо, що 5-1. Класний м'яч. Дуже-дуже класний гол забиває. Плюс під номером 16. Це в нас був Олександр Лукомський. Якщо неправильно назвав прізвище, перепрошую. Проте Олександр вгатив. Ну що ж,
Другий тайм розпочався дуже активно від команди ЗСУ. І саме вони забили. Чим відповість команда Манзана на забитий гол від футболістів Збройних сил України? Що ж, 5-1, і тепер вже Манзана шукає шанси. ЗСУ в атаці. Шукають шанси, шукають моменти. Футболісти ЗСУ тим самим шукають оці от, знаєте, моменти, щоб відзначитися, що тут непоганий шанс. Що, буде удар. Треба бити. Є удар, не забиває в цьому епізоді гравець Збройних сил України. Ну що ж. Одним м'ячем, я думаю, що футболісти ЗСУ точно не підуть з поля після цього забитого м'яча. Будуть йти вперед. Наприклад, зараз можна забити вже другий. Є контратака. І удар його... Ні, хотів сказати, що є гол, вже трохи поспішив. Але голкіпер в цьому епізоді зіграв надійно. Не дозволивши забити гравцю команди Збройних сил України. Що ж, Манзана в атаці. Контролюють м'яч футболісти Манзани. Грати вказує рефері. Був фол, але можна було продовжувати атаку. І футболісти Манзани пробили в цьому епізоді. ЗСУ. В атаці футболісти у червоних футболках. Шукають шанс. Непогано зараз. Дуже класно. Можна пробити в цьому епізоді. Удар. І забиває другий м'яч футболіст Збройних сил України. Будь ласка. О, це так другий тайм. Під 11 номером відзначається гравець. Ну що ж, у нас рахунок вже 5-2. Будь ласка. Андрій Дробій. Відзначається в нашому матчі. Ну що ж, три м'ячі відділяє команди ЗСУ до нічиєї. В цьому поєдинку і тут могли забити вже четвертий. Ой, перепрошую, третій саме м'яч. Хотів сказати вже четвертий, тому що дуже багато атак проводять футболісти ЗСУ. Ну, в принципі, і в перший тайм вони дуже активно розпочали. Вони це футболісти зі Збройних сил України. І, в принципі, не реалізували свої шанси. А тут у другому таймі вже свої моменти реалізували. А тут фол. З боку гравців саме Манзани. Не точна передача від голкіпера Збройних сил України. Манзана. Можна пробити і вище воріт зараз в цьому епізоді. Класний удар. Дуже
таких хлисткий був, але забити вони не змогли. Ось відповідь від гравців Манзани. Можна очікувати. Манзана з м'ячем. Можна пробити. Що робить гравець і забиває в цьому епізоді. Роблячи рахунок вже 6-2. Під номером 44, якщо не помиляюсь. Забиває гравець. Євген Яблонько. Для нього вже дубль в цьому матчі. І загалом вже шостий м'яч для його команди. Ну що ж, 6-2. 6-2 в нашому поєдинку. І тим самим бачимо, що... Це рахунок більшою мірою, знаєте, відповідає тій грі, яка в нас відбувається. І тепер вже Збройні Сили України шукають можливості, щоб забити, шукають моменти, щоб відзначитись в цьому поєдинку. Тим самим скористатись, щоб забити свій м'яч. А може і два. Контроль м'яча від футболістів Манзани. І момент можна пробити зліви, але бачимо, що трохи не вистачило, щоб забити в цьому епізоді. І бачимо, що тепер вже футболісти Збройних сил України шукають шанси, шукають моменти для того, щоб відзначитись. ЗСУ з м'ячем. Класно, ох, класно віддавав, але не повірив, що ця передача пройде його партнери і тим самим могли відквитати ще один гол футболісти Збройних сил України. Манзана. Неточна передача від футболіста Манзан. А ось і перехоплення можна пробити в цьому епізоді. Але вирішив ось так от віддати передачу гравець і скористався цим шансом, цим моментом. Тепер вже сам футболіст Манзани, відібравши м'яч в цьому епізоді. І тепер вже перехоплення від гравців у білих футболках дозволяє забити, може, м'яч. І дивимося, так. Андрій Голінков робить же рахунок 7-2.
7-2. У нас рахунок. Перший поєдинок взагалі закінчився за рахунком 10-1. Тож бачимо, що парад голів у нас продовжується. І у другому матчі. І ось бачимо, що Манзана так само багато забуває. Манзана так само багато відзначається. Ну, а я вже можу анонсувати вам третій поєдинок, який відбудеться в нас згодом. Це футболісти Агромату зустрінуться з футболістами Березняки. І Агромат вже наповно готується до того, щоб провести цей поєдинок, тому що суперник надважкий. Кидання. Втрачає м'яч футболіст ЗСУ. І тепер вже Манзана в атаці. Спроба забити футболістів Манзани. Вже восьмий м'яч. Є простріл. І кутовий заробили футболісти Манзани. Що можна пробити, звідси є удар, і кутовий знову буде для гравців Манзани. Є простріл, удар головою, поперечка рятує зараз ЗСУ. Після цього удару. І тепер знову Манзана насідає на суперника. Насідають активними силами. І тим самим шукають моменти, шукають свої можливості, щоб забити вже восьмий м'яч. Проте поки на реалізації моментів не дозволяє це робити. І вимушені отак от грати, знаєте, більше через пас, через партнерів, футболісти саме Манзани. І вже бачимо, що під кінець другої половини футболісти ЗСУ трохи вже підсіли. Тим самим дозволяють такі от контратаки виводити футболісти Манзани, не забуваючи ось цей момент. Міг Євген робити вже хет-трик для себе, проте пробачив суперника. І відповідь від Збройних сил України, які просто віддають м'яч. Манзана. Класно, продерся, можна пробити в цьому епізоді, але ось дуже багато такий чистокіл ніг у ЗСУ не вистачає. Ось що ж, розводить руками Євген Шайдюк. Він ще сьогодні не забував, і дуже-дуже багато моментів для нього. Ну як дуже багато, як мінімум три моменти він точно зруйнував. І змарнував, точніше. І зруйнував ті можливості, які в нього були. ЗСУ. Неточна передача. Вже дограють цей поєдинок. Обидві команди дограють цей матч.
якому в нас, нагадаю, рахунок поки що 7-2 на користь гравців Манзани. Нагадаю, що це другий тур чемпіонату Києва з мініфутболу, і ми проводимо його на арені Кнуба. І ця арена люб'язно сьогодні зголосилась, щоб футболісти такого рівня грали на цьому стадіоні. Хочу подякувати проректору університету Кнуба Олександру Хуменко і загалом віце-президенту Федерації мініфутболу України Євгену Саханському. Манзана. Контроль м'яча. Просто контролюють вже хід м'яча футболісти Манзани, тим самим виманюючи на себе футболістів, виманюючи на себе гравців і шукаючи ось такі шанси, які можна було б використати. А тут фол. Жорстко, дуже жорстко зіграв в цьому епізоді гравець ЗСУ, проте без жовтої картки. В цьому епізоді у нас сьогодні без карток проходять матчі. Одразу незадоволений цим рішенням футболіст Манзани Сергій Романовський. Питає рефері, чому немає картки. Ось так от можна забити зараз. Ні, не визначається в цьому епізоді. Рветься Манзани. І знову Романовський. Романовський може пробити, пробуває Романовський. І без удару. Поворотах було, і тим самим бачимо, що рахунок не стає в нас 8-4, 8-2. А ось зараз стійка. Чим відповість Збройні Сили України? Можна пробити в дальню. Дальню пробуває Збройних Сил України, проте не забуває в цьому епізоді. У нас останні хвилини вже йдуть поєдинку. Рахунок, нагадаю, що 7-2 на користь футболістів Манзани. Вони грають з гравцями Збройних Сил України. Класно, зараз голкіпер зіграв, і треба швидше віддавати передачу, але помилка від голкіпера, і скористалися помилкою, забивши сьомий м'яч футболісти Манзани. І це був гравець під номером сьомим. Сьомий м'яч, сьомий номер, Сергій Степаненко. Відзначається, і вже бачимо, що в нас майже останні хвилини вже йдуть другого тайму. Прошу, це восьмий все ж таки м'яч. 8-2. Все ж таки не пощастило ось гравцю під номером 7 забити сьомий м'яч. Він все ж таки восьмий забив. А може і зараз дев'ятий буде? Ні, саме не він, але віддав передачу. Сьомий номер. І відзначається в цьому епізоді гравець під номером 9. Це Андрій Голінков.
І Андрій робить дубль. І загалом вже дев'ятий м'яч для гравців Манзан. Дев'ять-два. Дев'ять-два. Саме такий рахунок в нашому матчі. І саме такий рахунок, який дозволяє футболістам Манзани почувати себе комфортно, більш-менш, не те, що більш-менш, дуже комфортно можуть почувати себе футболісти Манзани. А Збройні Сили України, пропустивши 9 м'ячів, ну і забивши 2, на цьому не зупиняються. Хочуть забити вже третій, удар заблокований. Це удар. Дуже так, от важко виглядають футболісти Збройних Сил України. Який же м'яч зараз! Класно! Ох, браво! Сергій Степаненко перекинув дотик голкіпера і тим самим перевівши рахунок на 10-2. На останніх хвилинах поєдинку непогано. Сергій Степаненко. Класний м'яч від гравця Манзани. І, будь ласка, вже дограють поєдинки. Дограють поєдинок саме футболісти двох команд. Ну, в принципі, можна на цьому і закінчувати. У нас останні секунди. А ні, ще 11-й хоче забити футболіста Манзани. Ні, не дозволяє це робити. Збройні Сили України. Бачимо, що поки шукають шанс. Не забувають і тут, і добування, і тут голкіпер вже рятує. Браво, браво. Але відворіт все ж таки вказує рефері. По центру можна третє забити, удар, і є третій м'яч. Так, все ж таки визначається. Гравець під номером 3. Перепрошую, третій м'яч. На останніх секундах вже буде лунати фінальний свисток. Ну що ж, з рахунком 10-3 футболісти Манзани переграють Збройні Сили України. І у нас майже останні секунди вже рефері вирішив додати трохи часу. І удар, не забуває, заблокований це удар від футболістів ЗСУ, що можна і четвертий забити. Ні, вищий виріт пробуває в цьому епізоді. Манзана. Не точна передача від футболіста Манзани. Ну що ж. Останні секунди, все, на цьому закінчено другий тайм і загалом поєдинок між Манзаною та ЗСУ. І чекаємо на третій матч. Чорними, просто, да. Хороша була. Там 2-1, здається.
Да, еще там я удалил зиму. Еще и красный. Это когда это было? Сегодня? Нет, в первом туре. Перекинем футболки или в желтый пойдем? Все, давай. Как скажешь? А? Да, тогда было довольно. Если что, приглашаем. Я надеюсь,